Дністровський каньйон за 3 роки планують зробити справжньою європейською перлиною для туристів. Необхідні рішення для впровадження національного парку прийняли під час наради працівників туристичної галузі області у Заліщиках. Там побувала наша знімальна група. А роботи багато. Прибрати територію після зими, облаштувати місця для відпочинку, розставити вказівники і застережливі знаки. А після цього ведуть оплату за вхід на територію національного парку. Чи це буде 4 гривні, чи 10, умови мають поліпшитись, наголошують учасники наради. Традиційне використання Дністровської долини вже не може продовжуватися, бо виникнуть цілий ряд проблем. Тому, виходячи з практики всього світу, створений національний природний парк, і положенням про нашу організацію є і збереження природних комплексів, і створення умов для рекреації, для відпочинку. Тому давайте шукати на основі цього, консенсус. Перший строк упорядкування – 3 місяці. Берег Дністра в місті Устечку має кардинально змінитись. Тут планують відкрити пляж. Вже сьогодні отримали гарантію, що на цьому березі через 3 місяці ми побачимо зовсім інше, ніж бачимо зараз. Тобто місце для багаття, смітник для сміття, викиду і, відповідно, людину, яка буде за це відповідати. Як на мене, це вже перший крок і дуже великий успіх. Ще одне завдання керівництва – налагодити стосунки з місцевими жителями. Пояснити, що туризм у каньйоні може приносити їм прибуток, а не шкоду, як вони вважають. Потрібно проводити більше роз'яснену роботу, доносити це. Можливо, десь так бачу в перспективі, десь виїзд за кордон, показати, як там це відбувається, і на якому рівні воно організовано. Тому що люди привикли до села, привикли працювати там з сапкою, і вони не можуть подумати, що, скажімо, біля них лежить золото, саме якраз зелений туризм. Є в районі 2, на жаль, на даний момент поки що 2 садиби, які мають статус зеленого туризму, але я думаю, що потрібно проводити роботу. Ну, не хоче населення, чесно кажу, не дуже вони бажають цим займатися. Можливо, молодь, яка підростає, молоде покоління, воно десь буде шукати можливість себе реалізувати, буде шукати нові шляхи, напрямки, як це зробити. Влада, в свою чергу, зауважує, розвинути туризм – це справа не одного дня. Тому європейського рівня при наполегливій праці можна досягнути через 3 роки. Якщо говорити конкретно про національний природний парк, я думаю, що за 2-3 роки ми зможемо вийти на нормальний рівень, коли буде розуміння відвідувачів і коли дирекція національного природного парку буде давати відповідний результат. Адже ми розуміємо, коли ми платимо свої кошти, відповідно до нормальних європейських вимог, ми будемо вимагати відповідного і сервісу. Дністровський каньйон – унікальна пам'ятка природи, аналогів якій більше в Україні немає. А отже, потребує особливої уваги держави. Поки що кошти на її розвиток доведеться знаходити власними силами. Але керівники туристичної галузі налаштовані оптимістично. Кажуть, невдовзі про наш каньйон заговорять у всьому світі.